Вітаю, на календарі 3 травня. В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. День прикордонника, урочисті заходи, фестиваль на кордоні, КПП «Лубня-Волосате» тимчасово відкрили. Замість асфальту бруківка – вирішення проблеми ремонту доріг. Овечий фестиваль, нове свято для закарпатців, футбольний турнір, змагання мерів. В офіційному друкованому парламентському виданні «Голос України» у п'ятницю опублікували офіційні результати виборів президента України. За підсумками другого туру виборів глави української держави, обраним президентом України став Володимир Зеленський, результати якого раніше оголосила Центральна виборча комісія. Згідно з українським законодавством, інавгурація президента має відбутися протягом 30 днів після оприлюднення офіційних результатів виборів в офіційних виданнях влади «Голос України» та «Урядовий кур'єр». З 1 травня в Україні набув чинності закон про житлово-комунальні послуги, який передбачає нарахування пені за несвоєчасну сплату послуг у розмірі 0,01% від суми боргу за кожен день прострочення, а також низку інших важливих змін. Про це йдеться у тексті відповідного закону. Загальний розмір сплаченої пені не може перевищувати 100% загальної суми боргу. Нарахування пені починається з першого робочого дня, наступного за останнім днем граничного строку внесення плати за житлово-комунальні послуги. Як зазначив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖК Геннадій Зубко, цей закон запускає ринок житлово-комунальних послуг, встановлює чіткі правила взаємовідносин між споживачами та надавачами послуг, дає споживачам механізм захисту своїх прав. А от блакитне паливо в Україні подешевшає. З 1 травня в Україні починає діяти нова ціна на газ для населення і теплової генерації, затверджена на травень поточного року на рівні 8 247 гривень за 1000 кубометрів, тоді як раніше було 8 550 гривень. Відповідне рішення було ухвалене у кінці квітня Кабінетом міністрів та НАК «Нафтогаз України». Прес-служба «Нафтогазу» зазначає, що цей механізм передбачає наступний підхід до формування ціни. Якщо ринкова ціна газу для промислових споживачів нижча за встановлену у постанові КМУ від 19 жовтня, ціна для населення відповідно знизиться. Якщо ж ринкова ціна газу для промисловості зросте на понад визначений урядом рівень, то ціна для населення залишиться на цьому ж рівні. На Ужгородщині «Мерседес Віто» насмерть збив 21-річного велосипедиста. Поліція встановила, що 36-річний мешканець ЧОПа, об'їжджаючи припаркований на узбіччі автомобіль, здійснив наїзд на 21-річного жителя ЧОПа, який їхав на велосипеді. Чоловік помер на місці аварії. За фактом ДТП, що спричинила смерть потерпілого, правоохоронці розпочали слідство. Закарпатця, підозрюваного у смертельній ДТП, взяли під варту на 2 місяці з можливістю внесення застави. Таке рішення 30 квітня прийняв слідчий суддя Рахівського районного суду. Як повідомили в прокуратурі Закарпаття, правоохоронці вручили підозру 20-річному мешканцю Рахова у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Слідчий суддя передбачив можливість внесення підозрюваним застави понад 76 тисяч гривень. Наразі триває подальше досудове розслідування. Нагадаємо, ввечері 28 квітня у місті Рахів водій мотоциклу не впорався з керуванням, злетів з дороги та наїхав на 2 перехожих. При зіткненні пасажир мотоциклу, 14-річний хлопець, вилетів з мотоциклу та вдарився головою, внаслідок чого згодом помер у лікарні. У мукачівських селах Верхній Коропець, Німецька Кучава, Боковинка та Куштановиця питанням ремонту доріг вже давно не переймаються. 9 років тому тут вирішили автошляхи встелити бруківку і до цього часу про своє рішення жодного разу не пошкодували. Інший погляд на відновлення автошляхів у сюжеті Ірини Грабко. Дорога вкрита бруківкою і на ній жодної ями. На перший погляд, це дороги не закарпатські і навіть не українські. Та насправді такими дорогами вже давно їздять жителі сіл – Верхній Коропець, Буковинка, Німецька Кучава та Куштановиця. Адже всі вони відносяться до Верхньокоропецької сільської ради. У 2011 році ми з депутатським корпусом прийняли таке рішення, програма розвитку наших населених пунктів, а саме розвитку та будівництво доріг місцевого значення та доріг і вулиць, які знаходяться на території Верхньокоропецької сільської ради.
Тепер в населених пунктах маленькі вулички, ви як бачите, такі невузенькі, де нема ярків, де нема то, ми встановлюємо бруківку. Чому? Тому що асфальтне покриття без ярок, без відводу води триматися не буде. Інша справа для цих вулиць – бруківка. Володимир Химич каже, що таке дорожнє покриття дорожче, ніж асфальт, десь на 20%. Та воно того варте. На початку цієї вулиці ми там відрізок зробили, і він по сьогоднішній день, йому нічого нема, хоч і важкі авіамашини, ви знаєте, що є, забирають, їм нічого. Один того року тільки взяли там, де мало було провалля, ми його реставрували, привезли від Сіва, і вона як новенька дорога стоїть. Для зручності тут передбачили також місце для розвороту автомобілів, що забирають сміття. Адже великогабаритним машинам такий маневр зробити на вузькій дорозі досить важко. Та й взагалі під'їзд та логістика до кожного будинку – основа сучасного життя, каже сільський голова. Тому жителі цих сіл до тимчасових незручностей ставляться з розумінням. Це в селі Буковинка продовжуємо будівництво, капітальні ремонти. Думаємо, що за 10 днів ми управимося тут близько 130 метрів погонних. Просимо завжди людей, щоб з порозумінням ставилися до цих робіт, тому що є незручності, бо дійсно відрізки доріг, які ми будуємо, десь за два тижні не можна доїхати, не можна під'їхати і так далі, і так далі. Що така ґрунтовка була? Люди кажуть, чи не було, вже на Буковинку уваги ніколи не звертали, а тепер у нас такий путь. Чудо. Та чого нам не добре? Клас нам і добре. Я буду вже скоро боса метою ходити, бігати. Не треба буде папучі дороги купувати, не нічого. Будемо бігати босі. Сполучення між чотирма селами також у повному порядку. Залишилося відремонтувати відрізок у 500 метрів. Володимир Химич каже, що грошей на ремонтні роботи вистачає. Дохідна частина бюджету – 7 мільйонів гривень. Основна частина дохідної – це є акцизний податок. На території Верхнього Коробця розташовані три заправки, які не йдуть нам це. Другим – це є сплата єдиного податка, основний. І третє – це оренда земельних ділянок та податок на землю. За ці кошти, каже пан Володимир, роблять не тільки дороги, а й оздоровлюють громаду, а також виділяють гроші на перевезення людей. В Україні змінилась процедура проведення техогляду транспортних засобів. З 1 травня 2019 року оновлено формат документа, що підтверджує успішне проходження транспортним засобом перевірки технічного стану. Про це повідомляє прес-служба головного сервісного центру МВС. Відтепер паперовий бланк протоколу буде видаватися водію у комплекті з самоклейною міткою радіочастотної ідентифікації. Водій повинен закріпити цю мітку у правій верхній частині вітрового скла зсередини. Як зазначили в МВС, таке нововведення дозволить зменшити ризик фальсифікації протоколів УТК. Також це полегшить роботу контролюючим органам. На кожний транспортний засіб, що пройшов УТК і визнаний технічно справним, складається протокол перевірки, який видається водію транспортного засобу. Плаваючу контрабанду на українсько-словацькому кордоні зафіксували камери зовнішнього спостереження. Загорнутий у плівку пакунок з контрабандними цигарками виявили в човні, що плив Тисою у словацько-угорському покордоні. Співробітники прикордонної поліції округу Собранці в районі Тербішова. Контрабанду виловили за допомогою моторного човна. У пакунку були 5 тисяч пачок цигарок українського походження вартістю близько 530 євро. Своє професійне свято та 101-шу річницю з дня створення прикордонної охорони України відзначили прикордонники Мукачівського загону. Як пройшли урочисті заходи, дивіться у сюжеті. В управлінні Мукачівського прикордонного загону відбулись урочисті заходи з нагоди Дня прикордонника. Там відзначили не тільки професійне свято, але й 101-шу річницю з дня створення прикордонної охорони України. Велика служба в день і вночі, в спеку і в холод. Ніхто та нічого не стоїть на заваді сучасним прикордонникам, які охороняють державний кордон в дану хвилину. Відвагу, мужність і бойове братерство вони демонструють щодня, щогодини, щомиті. Керівництво, військовослужбовців та персонал загону прийшли привітати представники області, міста, правоохоронних органів та духовенства. Кращих фахівців своєї справи нагородили відомчими нагородами, грамотами та цінними подарунками.
молодшого сержанта ГУРА Едуарда Олександровича. У свою чергу прикордонники продемонстрували гостям свята техніку та озброєння, яку використовують при виконанні службових обов'язків. Даний автомобіль – рухомий програмно-технічний комплекс автоматизованого прикордонного контролю. Тобто виїзний пункт пропуску машин висувається в будь-яку точку України, розвертається відповідне обладнання супутника. Як бачите, ми підключаємося до нашої мережі і можемо здійснювати оформлення громадян через державний кордон, також автомобільних транспортних засобів. Дана машина може працювати автономно 3 робочих дні завдяки дизель-генератору та обладнанню, яке вмонтовано в задню частину автомобіля. Також тут відповідно обладнання для 3 людей, 3 робочі місця можна встановити для оформлення осіб. В рухомому програмно-технічному комплексі автоматизації прикордонного контролю є відеоспостереження, за допомогою якого можна спостерігати, що відбувається на пунктах пропуску. Також автомобіль обладнаний для мобільного паспортного контролю громадян. Це термінали у нас новітнього зразка для оформлення осіб через державний кордон, також автомобільні транспортні засоби. Є відповідно використовувати можна його як і на робочому місці, так і одягають його на руку для автомобільних сполучень та ЖД-сполучень. Працює все через нашу мережу. По карті підключається, можемо оформити безпосередньо його на місці. А от мобільний автоматизований комплекс для виявлення радіоактивних речовин і ядерних матеріалів призначений для контролю їх пошуку та ідентифікації. Даний комплекс працює в такому режимі. Є контрольні істочники радіоактивні, я зараз пройду, покажу, і воно одразу буде спрацьовувати на моніторі, висвітить сигнал тривога. Транспортного засобу, і потім цей протокол доповідається старшому зміни в пунктах пропуску і приймається рішення для або пропуск, або не пропуск. Також прикордонники продемонстрували свої вміння при затриманні правопорушників, а от кінологи показали навички службових собак виявляти заборонені предмети. Позитивний транспортний засіб та затримання порушника державного кордону. Із рухом прийнято рішення про розвивання службової собаки. Решта складу прикордонного ряду затримує екіпаж автомобіля. Після затримання порушника здійснюється обшук затриманого та огляд транспортного засобу на предмет виявлення заборонених зброї, наркотиків, контрабандних товарів. Сьогодні вони показали під час здійснення затримання транспортного засобу, затримання порушника, якого прикордонний наряд до кінця не виявив, і він здійснив втечу, і його собака затримала під час втечі. Було здійснено огляд машини собакою з пошуку наркотичних речовин з метою виявлення наркотичної речовини. В неї, як ми бачили, було виявлено тубус з марихуаною. Собакою зброї та боєприпасів у нас дійсно сяде на задні лапи. Як ви можете бачити, собака спрацювала, про що інструктор подає відповідний сигнал старшому прикордонного наряду. На кордоні Закарпаття та Польщі відбулися урочистості, присвячені 15-річчю вступу Польщі до Євросоюзу. Захід відвідали українські та польські делегації. Ну а з 1 по 5 травня відкрили пішохідний перехід Лубня-Волосате. Побували на заході і наші журналісти, тож далі більше. Пішки чи велосипедом із шенгенською візою чи біометричним паспортом як українці, так і поляки скористалися можливістю перейти українсько-польський кордон. З 1 травня на Великоберезнянщині запрацював тимчасовий пішохідний пропускний пункт Лубня-Волосате. Це така, по суті, велика мрія туристів з Польщі, особливо тих, що по горах трошки ходять, бо для нас це найвигідніша дорога в українські Карпати, чи з раверами, чи пішки, правда? Но сумнів такий, чи поки Україна не є в Європейському Союзі, чи це здійсниться, правда? Бо то, що воно відкрите тепер, не означає, що постійно буде відкрите. Так що треба діяти вам і нам, щоб воно функціонувало так на щодень. Туристично, без машин. Це тоді буде прекрасно. Познаючи ваш край і ночуючи або під палаткою, або в таких спеціальних хатках, призначених для туристів. No przepięknie, spałem między innymi w ruinach zamku, spałem na kempingu przy trójstyku granic. Wszystkie doliny bieszczadzkie podobały mi się niesamowicie, a jednocześnie przez to, że mam rower, wielasypiec taki horski na góry, mogłem pojeździć po tych górach, tam gdzie były szlaki przeznaczone do tego. No i chcę do Was jeszcze wrócić.
Під народну музику з хлібом та сіллю зустрічали польську делегацію на українському боці. Незважаючи на негоду, тимчасовий перехід відкрили урочисто. Аби цей проект, який ми започаткували по-європейськи, став постійним, аби зі сторони української теж доклали до цього зусиль. Хотіли б, щоб і Україна увійшла до Європейського Союзу, і тоді кордони перестануть існувати. І люди зможуть переходити їх без проблем. Адже цей кордон, який ми відкрили разом, умовний, і люди по обидві сторони кордону живуть в Карпатах, мають спільне коріння та спільні традиції. Така акція – ініціатива польської сторони з нагоди 15-річчя вступу Польщі до Євросоюзу у рамках транскордонного співробітництва між Закарпаттям та Підкарпаттям. Ми відгукнулися, бо це дуже хороша нагода надати нове дихання співпраці двох прикордонних регіонів Закарпатської області і Підкарпатського воєводства. У нас є тут найперспективніша точка майбутнього пункту пропуску. У нас є кордон з Польщею, але немає єдина країна з Євросоюзу з чотирьох, де в нас немає пункту пропуску. Ми вже кілька років піднімаємо це питання, от зараз будемо знову піднімати. Судячи з того, що от минулого року ми тут зробили у вересні під час Днів добросусідства тимчасовий перехід, зараз з ініціативи польської, тобто вже є очевидний прогрес. По обидва боки кордону розгорнули ярмаркові містечка. З українського боку локації, які представили туристично-рекреаційний потенціал Закарпаття, сувенірну продукцію, страви місцевої кухні, мед та вино найкращих виробників краю, аби поляки мали можливість ознайомитися з культурою та побутом срібної землі. Пішохідний перехід працюватиме протягом 5 днів із 1 до 5 травня з 8 до 20 години київського часу. Детальніше про подію підсумковій програмі 7 днів. На горі Гимба Міжгірського району рятувальники знайшли туриста з Дніпра, який заблукав, а трохи згодом знайшли туристів зі Львова, які заблукали в районі гори Піпіван Рахівського району. Нагадаємо, під час подорожі гірським маршрутом заблукало четверо львів'ян. На пошуку туристів були залучені рятувальники Рахівського гірського пошукового рятувального відділення. Кубок Карпат. Перший футбольний турнір мерів міст України та голів сільських рад пройшов у селі Поляна Свалявського району та зібрав чимало шанувальників спорту номер один в країні. Організатори кажуть, цей турнір не просто пропаганда здорового способу життя від представників влади, а й можливість просто поспілкуватись з колегами. Як все пройшло, дивіться далі. Футбольні змагання завжди свято, переконані в селі Поляна. А тим паче, коли за звання найкращих змагаються мери міст та голови сільських рад усієї України. Це перший турнір, ми відкриваємо його і хочемо проводити його щорічно. Назвали його Кубок Карпат. У цьому турнірі, по ідеї, мають брати участь тільки виключно мери міст і сільських селищних рад. Тобто це йде мова про популяризацію футболу, але популяризацію його через очільників громад. Щодо учасників турніру, то загалом змагалося 4 команди. Це Поляна і Воловець та 2 збірні мерів – команди «Україна-1» та «Україна-2». З боку Поляни сьогодні виступає команда наша ветеранів футболу, в якій граю і я. Це полянська команда і команда ветеранів з Воловеччини. Сьогодні тут представлені 2 команди України. Це «Україна-1» і «Україна-2» – це 2 склади команд мерів міст з цілої України – Вінниччина, Черкащина, навіть є мер Сватова з Луганської області. Мер Сватова Євген Рибалко каже, любить цей вид спорту, а тому проїхати більше 1000 кілометрів, аби показати приклад здорового способу життя, для нього не проблема. Ми повинні своїм прикладом показувати, що ми ще люди з глуздом, здорові і маємо рухатися саме вперед, об'єднатися навколо себе. Які повинні бути цілі? Напевно, віра. Напевно, праця задля наших виборців, щоб все було добре. Добре, що поряд з нами бачу багато поколінь, прихильників футболу, дітлахи з матінками, цілими сім'ями приходять, тренуються. І це вам важливо. Та футбол – гра травматична. Раніше за всіх поле покинув Михайло Лаба. Чоловік каже, сподівався, що раніше отримана травма під час цієї гри не дасть про себе знати.
Я думаю, перш за все, що трошки поквапився з рішенням піти без жорсткої пов'язки, тому що мав півроку тому таку травму в спортзалі. Я думав, що вже зможу сьогодні повноцінно заграти, але виявилося, що може за достатньо багато пасхи було за минулі вихідні і я трошки не розрахував. Любителям футболу запропонували зіграти по декілька ігор. Вирішили на загальних зборах, що проводимо турнір по круговій системі, тобто кожен грає з кожним. Щоб не було, що якась команда програла і вилетіла, щоб всі команди вдосталь пограли, тобто всі команди зустрінуться віч-навіч з кожною командою. І по круговій системі, хто більше набере очок, той і виграв. За результатом гри перемогу здобула команда «Поляна». На другому місці – збірна мерів «Україна-1». Третіми стали ветерани команди «Воловець», а четвертими – збірна мерів «Україна-2». Та футболісти кажуть, що в цьому випадку перемога не головне. Не головне тут перемога. Ми вже перемогли, що сюди приїхали за 1200 кілометрів. Це вже є наша перемога. Цей турнір, що цього року започаткували, це супер. Кубок Карпат насамперед і... Як то кажуть, і віддихнути можна, бо Карпати – це є для України. І спорт, футбол, поки що можемо, то займаємося і бігаємо, і граємо. Мені приємно сюди приїхати і подихати на повні груди свіжим повітрям. То мені приємно тут було поспілкуватися, і дуже приємні емоції, і привітні люди, привітня громада. Давай, Вася, бій! Давай, Воловець! Ну а вже на наступні вихідні закарпатців та туристів чекає абсолютно новий фестиваль «Овечої бринзи». Цьогоріч він пройде на Хущині, а учасниками будуть не тільки вівчарі, а й самі вівці. Про деталі нового заходу розкажуть мої колеги. Майстер-класи з виготовлення бринзи, овечі перегони, а ще міс краси серед овець. Та багато цікавих майстер-класів чекають на гостей Хущини вже 11 травня. Буде цікавий лекторій, де будуть пояснюватися, як правильно дегустувати молоде серце вурду, яка красиво по-італійськи називається рікотта, да? Бринзу, як правильно дегустувати, що таке бринзова кухня. Частуватимуть гостей печеним м'ясом, закарпатським вином, готуватимуть і бринзу. Однак не тільки профі, кожен охочий зможе долучитися до процесу. Ми чуємо назву там бринза Хущини, да, яка локально показує регіон походження самого продукту. Бо інколи питають, бринза Карпати, да, якби це різні області, і вона скрізь буде різною, але ми говоримо саме про хуський продукт, який створюється людьми на тих господарствах, де вони займаються. Якби. І дійсно мета фестивалю – це зустріч з потенційними покупцями цього продукту, які приїжджають, мають можливість спілкуватися з вівчарами. Да? Бо часто як це робиться, да? Де це робиться, так? Люди не знають. Фестиваль бринзи в селі Горінчево пройде цьогоріч вперше. Організувати його вирішили в вівчарі. Їх нині в районі не так багато, тільки 13. Однак мають свою асоціацію. На фестивалі розкажуть і про будні закарпатського вівчара. Трудно з вівчарами. Нема вівчарів таких, щоб не мав, що тепер все за границю їде. Ну а самому то так. Скільки ви займаєтесь вівчарством, наприклад, ви? Вже років 15. Угу. Спочатку доїми вівці, потім клягаємо, далі збираємо сир, даємо йому, щоб він вистояв, і кришимо на бринзу. Як він вже викисне, кришимо, солимо і кришимо, ну і у бочку. Фестиваль триватиме протягом 2 днів. Стартують увечі дні о 12-й годині 11 травня. В Україні затвердили 2 продукти, назви яких походять суто з Закарпаття. Мова йде про продукти з географічними зазначеннями, а саме сир та вино. Нещодавно у Міністерстві аграрної політики та продовольства було затверджено список української продукції, які підпадають під реєстрацію проекту «Географічні зазначення в Україні». Серед перших продуктів з географічними зазначеннями опинились 2, які виготовляють суто на Закарпатті. Сир – захищена назва походження гуцульська овеча бринза, вино – захищена географічна зазначення Закарпаття. Також є й мед – захищеним географічним зазначенням карпатський мед. Цей проект покликаний допомогти Україні розробити систему позначення товарів із властивостями та репутацією, що зумовлені переважно місцем походження. Починаючи з 1 травня, в Україні запрацювала послуга з перенесення абонентських номерів для користувачів мобільного зв'язку. Тепер українці можуть безкоштовно міняти мобільного оператора, збивши при цьому старий абонентський номер.
Нагадаємо, за кордоном така послуга доступна вже давно. В Україні ж відповідний закон був прийнятий ще у 2010 році, але включення послуги постійно відкладали. Щоб змінити оператора та зберегти свій номер, потрібно переконатися, що він зареєстрований на вас, подати заявку на портацію новому оператору та отримати нову смс-карту, на яку буде перенесено номер. В Ужгороді знову відбулася виставка акваріумів, присвячена японській вишні. Участь у змаганні взяли 13 учасників, які представили 15 робіт. Як акваріумісти уявили японську вишню під водою та що кажуть про задуми глядачі, розкаже Тетяна Сінько. Японську вишню в Ужгороді можна зустріти не тільки на вулицях міста, а й в акваріумі. Ось, до прикладу, у цьому сакура вже відцвіла. Тут автор Михайло Баренблат хотів показати спокій та тишу, тому весь акваріум належить тільки одній барвистій рибці. Зробив його в мінімалістичному стилі, дуже, знаєте, він називається феншуй. Це японський сад каміння, білий пісок, чорний камінь, кожен камушок розташований по законам феншуя, так що це, знаєте, сад для медитації. А от момент, коли японська вишня тільки почне квітнути, показала акваріуміст Наталія Леликач. У її роботі ледь проглядаються рожеві відтінки квіток сакури. Розповідає, що такий задум з'явився у процесі роботи, адже завжди під час створення підводного світу доводиться імпровізувати. Це складається в одну картинку по ходу роботи, того що я ніколи, наприклад, не можу собі уявити, як воно вийде в результаті. Завжди воно починається з одної якоїсь ідеї, а закінчується трошечки, але все рівно інакше. Дизайни вже встигли оцінити і відвідувачі. У кожного з'явилася своя улюблена робота. Найбільше сподобався акваріум під номером 10. Там маленькі красиві рибки, які вони дуже боязливі. Просто вони зараз поховалися, але коли вони були спочатку тут, вони дуже енергійно плавали з одного кінця в другий, що дуже необично, як для таких маленьких, інші повільно собі плавають туди-сюди. Мені найбільше сподобався ось цей, я ніколи не бачила засніжену гору в акваріумі, тим паче, щоб там були квіти, ще й сакури, можливо, як у нас в Словаччині, тільки під водою. Тут також гарні сакури. Мені найбільше сподобався третій номер, так, тут не буде багато сакури, але тут гарно зображена природа, високо в горах, гарні скали та різні рослини. Виставку організували спеціально в сезон цвітіння японської вишні. Серед учасників не тільки закарпатці, а й гості з інших регіонів. Окрім того, посмагатися змогли і діти. Але попри тематику сакури, авторів у польоті фантазії не обмежували. Так бачимо, тут сакура, ми бачимо на лице, що вона є. Тут вона теж так чітко виражена. Тут теж так само. Тут уже можна побачити просто акценти, отам рожеві рослинки, вони теж можуть символізувати сакуру. Так само, тут якийсь акцент маленький. Тобто майже в кожному акваріумі є якийсь акцент, де можна собі уявити, що це ніби сакура. Журі вже обрали три найкращі роботи, але ще троє акваріумістів можуть отримати приз глядацьких симпатій. Для цього потрібно проголосувати за три роботи, які вам сподобалися найбільше. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Перша полуниця, ягода дозріла. Складний шлях, річниця виходу церкви з підпілля. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось у наступних випусках.